У режимі нон-стоп продовжимо спілкуватися у стартап-шоу на М1. Представляю вам Лавіку. І представляю вам Саня. Також представляємо вам фейли і трабли самої Крістіан Стюарт. Топ-5 міжнародних онлайн-ательє. А також одежда на заказ. Без жодної примірки, і про це поговоримо із Василиною Веселовською. І, до речі, вона вже у студії М1. Василина Веселовська – співзасновниця ресурсу «Флямма». Це онлайн-ательє, у якому можна шити одяг без примірок. Василина, доброго тобі дня! Доброго дня! Скажи, будь ласка, а це псевдонім або ж справжнє ім'я? Василина Веселовська. Це справжнє ім'я і справжнє прізвище. Кльово. А як дійсно таке може бути ательє і без примірок? Це можливо? Спочатку, коли ми придумали такий стартап, ми на 100% були впевнені, що це можливо. Але з часом з'являлись труднощі, відповідно, ми їх вирішували. Тому багато клієнтів не були задоволені таким сервісом, і вони сумнівалися щодо таких замовлень. Тому ми додали таку послугу, як виїзд майстра до клієнта. А що тебе вдохновило на створення подобного? Рік тому я працювала в банку. Але до того я займалася в'язанням жіночих речей і пошиттям, і брат мене підтримав, і вирішили створити такий стартап. А скільки существує вже твій ресурс? Через 3 дні рік. Як все працює? Ось так, пошагово, постепенно, щоб всі розуміли? Так, перший крок – це клієнт заходить на сайт, оформляє замовлення, показує свої мірки. На сайті до кожного виробу прикріплене відео, де показано, як правильно зняти мірки до плаття, чи сукні, чи спідниці. Хто не може зняти сам помірятись, тоді вибирає свої мірки з таблиці, яка представлена на сайті. Після цього в нас є до кожного виробу певні критерії, які можна змінити. Це, наприклад, горловина, довжина рукава, довжина виробу. Після цього вибирає клієнт тканину. Також на сайті представлений певний перелік тканин. Оплачує, і мені на пошту приходить замовлення. У мене 7 днів є на виконання замовлень. Після цього я пакую, в нас є еко-пакети, відповідно з спеціальними бірками, і відправляємо кур'єрською доставкою до клієнта додому або в офіс. А буває таке, що не встигаєте зробити замовлення? Бувало, тому ми взяли ще до нас в команду ще одного працівника, тому все гаразд. А як багато у вас людей, це команда? Поки що це мій брат, який займається юридичними, технічними питаннями, і інколи фінансовими. Кльово. Це я, яка відповідає за організаційну роботу, за моделювання одягу, скажімо так, за весь процес. І є ще одна дівчина, яка мені допомагає шити. А скільки клієнтів на сьогоднішній день у вас вже є? Так як я порахувала, таких постійних це десь 30, які постійно звертаються. І там вже через постійних клієнтів, там знайомі через знайомих, так дізнаються про наш сервіс. А 90% – це дівчата. А от ми, в свою чергу, з Саней за ручку пішли на вулиці нашого міста для того, щоб узнати, довіряють ли люди онлайн-ательє, які цього плюси і які у цього мінуси. Ты чаще одежду покупаешь или шьешь на заказ? Я сам шью одежду. Как-то времени нет на ателье. Костюм или пиджак, то можно и на заказ. Зачем на заказ, если в магазине есть? Иногда не соответствуют размеры. Ты слышала про такое онлайн-ателье? Я интернетом не пользуюсь. Первый раз слышу. Первый раз. Слышал, но, естественно, не видел ни разу. Каким для тебя в идеале должен быть онлайн-ателье, чтобы оно вам подошло? Туда должен заходить и сразу должен понимать, что, где можно заказать. Может быть, какие-то онлайн-вопросы сразу же. Чтобы можно было сразу выбрать, чтобы оно точно подходило и по размеру, и по фасону. Да, девушки больше все же относятся к шопингу как к терапии, поэтому именно выбор одежды им более приемлен для, так сказать, образа жизни. Дорога провести время терапия, вместе. Хочу тебе сказать. А действительно, какие плюсы, какие минусы онлайн-ателье? Перш за все, великий плюс – це економія часу. Це для людей, які не мають багато часу, відповідно, вони оформляють замовлення, їм готова приходити річ в офіс або додому. А виїзд кур'єра, допустим, цих примірки, він дополнительно оплачується? Так. Це послуга у нас на сайті є, вона коштує 20 гривень. Якщо людині не сподобалася річ, або ж вона не підійшла, чи можна повернути і чи ви повертаєте гроші? Такого випадку ще не було. Ми можемо переробити деякі деталі. І гроші ви не повертаєте, якщо раптом не сподобалося? Ні, якщо
дещо в платі, наприклад, не сподобалось, ми це переробляємо так, щоб клієнт був задоволений, щоб ця річ була така, на яку він надіявся. А вже в наступній студії ми дізнаємося у нашій гості, який стиль зараз надпопулярний у Києві та в Україні і які замовлення надходять найчастіше. А до цього ще додамо. Крістін Стюарт предлагали роботу в цирке, да? Угу. Клоуном? Клоуном. Да. Так, що найчастіше шиють українці, а ще де можна замовити сорочку, джинси і навіть взуття. Топ-5 міжнародних онлайн-замовлень ательє. І в 4.30 об этом і не тільки на М1.